Ранштайм шоу. Ви не уявляєте, що зараз відбувалося за межами от нашої. Хоча це було в межах студії, тому що писала все, знаєте, камера, а рукописи не горять. Так що у нас зараз так, все абсолютно буде із своїми підтвердженнями того, що зараз Duck Daughters перформанс, як і робили, так і продовжують робити перформанс у нашій студії. Це просто команда, люди ходячі, абсолютно перформанс. І це просто неймовірно. Вітаю в нашій студії. Руслан. Добрий. Привіт. Так, це Руслана Газіпова, Ганна Нікітіна, Наталка Галаневич. Привіт. Ви просто от я сьогодні оці 2 години такі я розказував щось, якісь новини, щось кисло, і от зараз прийшли, і це просто це енергія, це потужність, це подача, це офігенно просто. Дріжджі. Приємно. Так що так, дуже приємно вас бачити в студії. Давайте поговоримо. У нас навіть і серйозні питання сьогодні є. Так, готувалися, ніч не спали. Ой. Так, писав не лише я, от і звукорежисер Антон готувався. Ми разом, от це чудово. Так. І давайте поговоримо взагалі про вашу команду. Тому що от ви є така от цікава ситуація. Не так багато у нас гуртів, команд, які популярні як в Україні, так і за кордоном. Тому що у нас зазвичай, от якщо команда популярна за кордоном, то тут її слухає максимально якась така частина невелика людей, нішева якась музика, але при цьому за рахунок того, що в цілому світі більше людей слухають нішеву музику. Індустрія, вона існує, так. У нас поки що це в такому, знаєте, регіональному стані є, але класно, що воно є. Так от, ви виступаєте і тут, виступаєте і за кордоном. І от якщо от так цей ось цей бекграунд згадати, і от які у вас враження взагалі, і де крутіше по різним параметрам виступати? Чи все-таки у нас, на Батьківщині, в Україні, чи в Франції, в Штатах, в Америці, в Америці, в Сполучених Штатах, чи не знаю, в Японії десь. В Японії були, виступали? Ой, дуже хочемо, це тільки мріємо. Але вас, до речі, там я бачив. Так. Нас вже чекають, судячи з відео, нас вже там чекають. От. До речі, так, скажу, що зробила там балет, зробив під вашу музику дуже так, дуже кльову штуку. Суперкліп потужний. Хотілося би сказати, що те, що ви зауважили, ця нішевість наша, вона насправді і дає певне збільшення аудиторії, тому що у нас таке на перетині театру, на межі театру, музики і літератури, і тому це дає можливість бути нам як на музичних фестивалях, так і на театральних майданчиках. Наприклад, у Франції ми дуже часто виступаємо на сцен Національ, та це театральна передусім аудиторія, і тут навіть це як в плюс працює, ця нішевість, здавалося б. Але от саме, до речі, щодо Франції, це цікавий аспект, ви доволі популярні в цій країні. Пам'ятаю, свого часу Воплі Відоплясова були доволі популярні в цій країні, а вони там і навіть жили. Як ви думаєте, чим це от зумовлено, те, що от у Франції вас так люблять? Тому що вони люблять оцей от жанр, кабаре і взагалі оцей от стиль. Я би хотіла от ще зазначити, що ця індустрія, про яку ми зараз говоримо, вона дає таке поняття, як вихований глядач. Глядач, який бачить зсередини професію. Глядач, який може не до кінця розуміти цю свобідну енергію, але який може прослідкувати ниточку внутрішнього монологу. Уявляєте, наскільки от вони насичені музичним, театральним контекстом. А вдома ти розумієш, що все, що ти говориш, це настільки відповідально, настільки тонко, глибинно і чуттєво, що в цей момент ти закладаєш інтелектуально-духовні коди в націю. Угу. Тобто це така вагома. Тобто відчуваєш свою місію. Абсолютно. Так. Її ти так само несеш і у світ, але там вже завдяки тому чи іншому світ сприймає це по-своєму. Інакше. Цікава штука, що кожен глядач на початку дуже різний,
А в кінці концерту всі реагують однаково. Ага. Танцюють на пісні «Море» в повному просто, ну, це вже, кайфі. Це вже не від глядача залежить, а все-таки від це артистів. Наша робота, так. Це від спільної роботи нашої з глядачем і глядача з нами. Просто спочатку от розкрити когось, от, не знаю, якогось там француза чи якогось європейця, якогось європейця розкрити не буде нічого складного, тому що вони більш такі... Неправда. Ні? Ні. Іноді буває дуже складно. Особливо, коли сидить зал старих людей. Uh-huh. Так буває часто, там, наприклад, на півдні Франції, у них театральна система, вона передбачає абонементи, коли люди купують на рік абонемент в театр, і будь-що там вони ходять просто тому, що ну, є ця система якби, ходіння в театр. Тобто вони можуть не знати, хто прийти. Так, вони можуть прийти просто. Абонемент. Буває абонемент. І буває, що просто дуже багато старих людей, там, ну, молоді, одиниці. І як оце справжня робота розкачати цю публіку. І танцює публіка танцює. Під пісню так, «Море»? Так, в кінці танцює. Вау. У нас була смішна історія в Авіньйоні, я швиденько розкажу. Так, звісно. Значить, перший ряд сидить дідусь всю виставу, сидить і на пісні «Море» Соломія до нього підходить в танці, вже всі танцюють, а він сидить. І вона починає його піднімати. І він встає, робить пару кроків, а поруч сидять жіночки, які з ним прийшли, махають руками страшенно. Він не ходить, кричать, він не ходить. Але пішов. Але пішов, два кроки зробив. От що робить колектив Duck Daughters. Так. Дива на сцені. Це ну, неймовірно, абсолютно. Я навіть і забув, що я хотів сказати. Ми тоді теж це забули. Головне було доспівати пісню. А він залишився на концерті чи так далі пішов? Ні, він був дуже здивований, дуже веселий. До речі, от чи було таке, от зараз, можливо, там на початку кар'єри, чи колись, що от коли от виступаєте, а не йде? Тобто зал не має цього. Звісно, в цьому і якби вайба. Радість театру віднайти. Не бути, якби, знаєте, переповненим, вийти на сцену, відпрацювати і піти. А в цей час, тут і зараз, наповнювати себе, людей, один одного, відчувати, чути цю паузу. Це не порозуміння між нами. Це і є театр, сила театру. Це перемагати обставини, якщо вони є, от, ти розуміти їх в цю секунду і перемагати. Це важливо. Безумовно. До речі, як справи з театром «Дах»? Що там нового? Чудово, нові вистави. Так, зараз Влад готує нову моновиставу. В січні була прем'єра моновистави Володимир Лютіков, такий актор, за творами Чехова зробив монороботу. Тепер зараз Влад готує другу монороботу. І відбуваються покази опери, міні-опери за віршами Стуса. Також і цікава така робота, про що казав Заратустра. Це такі 7 уроків учнів і Заратустри, такі діалоги високоінтелектуальні, які Клім написав за текстами Заратустри. А музика чи я там? Вагнер чи хто там колись? Ну, вони наразі друзі роблять. Самі ну, актори. Молоде покоління акторів зараз там з Владом ставлять. А ще ноу-хау вистава Alone. Так, вона з використанням технологічних можливостей Zoom і всього цього. Типу, дистанційна вистава? Ні, вона присутня глядачі. Онлайн-трансляції, скажімо так, бо Zoom там немає, а є онлайн-трансляція. Вона складається з двох частин. Першу частину глядач, тобто з двох частин і з двох груп глядачів. Перша частина дивиться її онлайн, а друга наживо, а потім міняються. Ага. І це реально має сенс, тому що це все дуже зсовується, це все дуже зміщається, і ти зовсім по-іншому сприймаєш те, що ти бачиш. Дуже концептуально дуже цікаво. Концептуально. І ми з Владом почали працювати над новою виставою «Duck Daughters». Це буде диптих до попередньої «Мейкап», яка називається «Данс Макабр». Ось ми працюємо над... Що прямо макабр буде? Прямо макабр буде, так. Да. Собственне персональне. «Данс» ми вам показали. Так. Так, ось зараз буде макабр, так? Так. Да. Друге дихання ранку.
Ми продовжуємо розмову. Нагадую, що ми говоримо із частиною колективу Duck Daughters. Руслана Хазіпова, Анна Нікітіна, Наталка Галаневич. А будуть зараз телефонні дзвінки? Якщо, ну, ой, хотілося. Так, подзвоніть нам, будь ласка. Хтось. 095-510-2277, номер телефону, можете написати смс-ку, запитати клас гурт Duck Daughters, що завгодно, наприклад, про Євробачення. От, і зараз ми так поговоримо про те, що от формулювання, мені подобається, ну, не те, що подобається, але цікаве формулювання «фрік-кабаре». Duck Daughters. Ну, я не знаю, можливо, я в якісь інші сенси в слово «фрік» вкладаю. А не які, а ну. Ну, типу, воно, ну, абсолютно не те, що ти... Ми маємо на увазі? Так, те, що ви робите. Те, що ви робите. Тому що я дивився десь, от читав там інші якісь французькі ЗМІ, то там називають панк-кабаре. Так люблять. Панк-панк. Панк, так. Ну, я би, до речі, от якраз слово панк більше в цьому вкладав, тому що от в мене слово панк, незважаючи там на свою якусь там англійську етимологію погану, воно тільки хороший сенс у мене має. Ось, і от чому от воно все-таки, які сенси закладаються у слово «фрік»? Розумієте, брати, якщо панк, то це дуже вузько, тому що це музичне направлення конкретне, яке зумовлене стилем музики. Фрік – це більш якби, це як дивак, да? В принципі, переводиться. Так, так. Це ж дивак, і ми дивний формат, такий, який нікуди не припишеш ні до якого стилю музики, тому що вона, мало того, що вона вся різна, так ще і одна композиція може складатися з різних стилів музики. Ці музики в ній. І якби, як це все назвати, це класне слово, мені здається. Це ну, от Влад ще... придумав. Да, да. Але Наталочки є дуже гарна. Поетична, да. Поетична відповідь. Фрік, фрі, вільні. Типу, вільні фріки. Вільні фріки. Да. Вільна країна. Фрік. Country. Free country cabaret. Yeah. Класно взагалі. Замовляємо, це. Так, розіграли це все. Виступали ви дуже багато де. Грали на одному із найтоповіших взагалі от музичних радіостанцій KEXP. Так, yes. Ось, Радіо Нова у Франції, так, але про це ніхто не знає. Так, як колега, так знайшов інформацію, що ви у французькій в'язниці виступали. Так, це було улюблений досвід. Один із найсильніших емоційних досвідів. Оцей досвід не забуває. Це було Джоні Кеш Фолсом Прайзен, типу, призен, так? Ну, розумієш, як тобі сказати, от як було колись за радянських часів не існувало. От просили дзвонити, дзвонять. Дзвінок, дзвінок, давайте. Зараз, так. Я вже забув, як це робиться навіть. Так. Алло. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Як вас звати? Добрий день. Мене звати Маріша. Та ви що? Неужже? Як твоє здоров'я? Так. Видужуйте, будь ласка. Так, це моя колега, моя співведуча. Так, вона дуже хотіла сьогодні бути, але от таким методом. Питайте пані Марішу. Так, привіт гурту. Коли гурт Duck Daughters просить подзвонити, я не можу не подзвонити. По-друге, чому в Ужгороді вперше? Стежу за концертною діяльністю, стежу за гуртом і до Ужгорода доїхали вперше. Чому оминали наше місто раніше? Так, а ну ж, дід, це від нас мало би бути запитання. Так, історично склалося, і слава Богу, що склалося. А що, ну не кликали до цього? Ну якось не складалося, бачите. Ми ж готові всюди, навіть в французьку в'язницю. Так що в Ужгород тим більше. Так, дякую, Маріша. Тобі скорішого одужання. Видужуйте, будь ласка. Про мені здоров'я. Так, одужую, бо так, бо бачите, ну, самому працювати тут не прикольно. Ні, з вами прикольно, а самому не дуже. Ну, взагалі самому, ну, якось не так. Важкувато, так. Тим більше, що це День Валентіна прийшов. Ну, куди це годиться. Але в тому плані, слава Богу, все окей. Так. А, ну, так. Отже, переходимо до французької в'язниці. Так,
І от ще тоді, ну, це моє враження від мого дитинства, що якби всіх неблагополучних людей ховали, якби, що суспільство дуже здорове, ми не маємо інвалідів, відхилень і так далі. І туди так само попадала в'язниця, що це якась така територія, знаєте, яку ти переступиш і все, ну хана, я не знаю. Мозок зірветься, тебе не стане, ти зникнеш. Ну, якась така, знаєте, територія стоп, вбиває там. А там навпаки, за перебріком. За хорошим. Там якби це соціальна програма називається. І ти їдеш артистом грати, і тобі пропонують. У нас є такий соціальний пакет. Чи згодні ви? То, звісно, ми згодні. Що тут якби? І саме в цей момент, коли ти потрапляєш туди, з тобою починають відбуватися оці психологічні моменти, якби, коли ти заходиш в чоловічу в'язницю, проходиш через двір, в якому чоловіки, виглядаючи з віконець, роблять... Ну, тобто, розумієте, оцей... І ти доволі моторошно. Як доволі моторошно. Як в кіно, так. Ти себе відчуваєш, як в кіно. Ну, типу, ти зразу реальність відкидаєш, і типу, ти знаходишся в якійсь грі. Ну, і ми проходимо, а ми вже в гримі приїхали, в костюмах. І ми проходимо в такий спортзал, спорт-актовий зал, якось так. І вони сідають напроти нас, і ми починаємо співати, і ми розуміємо, а ми співаємо без титрів, без нічого. Загалом ми завжди за кордоном виступаємо з титрами, щоб всі відчули мощь нашої української поезії. І ми розуміємо в цей час, що ми говоримо про свободу весь час. Потім навіть були запитання про свободу, тому що тоді ж це був 16-й рік, здається, і про Майдан багато хто запитував на той час у Франції. І ти розумієш, що тобі просто слова, тебе питають люди, які сидять у в'язниці, про як виставитись до свободи, і ти думаєш, я вже якби вільний апріорі порівняно з ним. І тут якось щось розказувати, це було абсолютний просто вибух мозку, це говорити. Ризик. За нас, з людьми. Що по ітогу в кінці ми просто обіймалися. Це оцей досвід. А ввечері ми ще грали виставу. І так. Ти розумієш, що тебе вже просто нема, а тобі треба зараз виходити і ще грати після цього, приїхати і ще грати після цього виставу. Це було в Шербурзі на півночі Франції. Нормандії. І це доволі такі, ну, незабутні абсолютно, ні з чим не порівняні. Ну так, це вражає. І, ну, можливо, саме ці люди, вони якісь інші сенси в слово «свобода». Так. Взагалі, Один з в'язнів потім і сказав, що ви ж кажете зараз про свободу в такому широкому понятті, правда? В такому, що не дивлячись на те, що ми тут, то людина свободна, як, і ми такі, да. Тобто вдалося донести цю суть. Серед тих площадок, на яких ви виступали, так, дуже багато різних класних. Можливо, є якісь ті місця, де для вас було би також дуже крутим експірієнсом саме виступити. Чи це музичний фестиваль, нехай буде якийсь, чи не фестиваль. Можливо, там на Гластенбері... Особисто мені хочеться, я не про фестивалі зараз, але в мене є якби такі пункти, де хотілося б виступити. Мрії. Перше місце – це Японія. Потім чомусь мені дуже хочеться, щоб наш концерт відбувся в якійсь арабській країні, мусульманській. Там, де більш-менш більш-менш свободно. Ну, там, наприклад, я не знаю, що це. Чи ти сказала Саудівська Аравія? Ні, Дубай. Дубай, щось таке. І десь ще, я не придумала, ну, може, в якійсь Африці, ну, коротше. Я з радістю беру участь у Ваніній мрії. Японія... Невідкриті землі цікавлять нас. В Австралію мені дуже завжди хотілося. Австралія цікава, да. В Японії саме взагалі отакі от жанр, і взагалі там, ну, і кабаре, і шансон, до речі, в Японії це, ну, дуже така популярна штука. Я знаю багато от саме от гуртів, там, як і панк-рок, так і от такого от формату. До речі, от читав про вас і на Вікіпедії, і там написано, що ви, от вашу музику порівнюють із Ляйбах,
Рамштайн. Тобто, ну, це індастріал музика взагалі. Оці, ці у нас є навіть одна композиція, яка називається індастріал. Ми її робили спеціально для такого проєкту з цирком. Там, де під цю, саме під цю мелодію, ми її не виконуємо на концертах, але вона доволі цікава. Під неї робив свій номер акробат. Да. Він показував все, що він вміє, і навіть трошки більше. А в нас була оця композиція, яка називалась «Індастріал». Саме під це. Тобто ви також себе... От що, власне, цікаво, що цей нішевий продукт, як ми кажемо, який неможливо кудись в одну скласти полочку, він дарує можливість стіну з можливостей приймати участь в усіх напрямках мистецтва. Да, з цирком це починаючи від фотографії. Ну, просто фотограф в захопленні, тому що ми оцю енергію можемо передати на знимку. І вже закінчуючи великими шоу разом з світовими зірками цирку. Тобто, або з оркестром, ми були оркестром, в січні зараз в Авіньйоні. Тобто це концепція просто унікально ідеальна. Тому що так все... Чудово. Це ви гарно. Так, все говоріть. Я говорю, так. Слухаємо Duck Daughters далі. Не повірите. Не повірите. Друге дихання ранку. Brunch Time Show. Отже, ми продовжуємо, говоримо із частиною гурту Duck Daughters, Наталка Галиневич, Руслана Хазіпова і Ганна Нікітіна. Продовжимо. Так, на чому зупинялися, я вже не пам'ятаю, тому будемо про інше зараз говорити. Так, будемо говорити, я трошки хотів би поговорити про колектив, який от так зараз сталося, що от ще також більша частина іншого колективу, крім Duck Daughters, зараз у нас присутня. Так, це гурт Рагапоп, який для мене був і є один з найкрутіших відкриттів найближчих років. От яке було, і це щось вже неймовірне. Найближчих років. Найближчих років, що пройшли. Це так. Вірно. Так. Можливо, так. І якраз вас хотів запитати, коли щось нове? Тому що от вийшов зараз альбом. Так? Ще не вийшов. Ну, Сяся вийшла 2 роки на тому. Ну, а зараз? Готуємо EP до вашої уваги. То вже зараз вже сьогодні сидить людина в студії і робить мікс на аналогових приборах. Обов'язково. Це рельє, це зернятко, яке ми чуємо таким дуже-дуже тоненьким своїм слухом. Не всі це будуть чути, але ясно, що є дуже велика аудиторія, яка полюбляє цей культ аналогового звучання, буде чути це зернятко, яке... Клас. А щодо виступів зараз, якісь концерти? Поки що чекаємо на пропозиції. Так, от, наприклад, Ужгород. Запрошуйте, ми з радістю. Буде зроблено. Чудово. Будемо слухати обов'язково, так... Ще питання є от щодо саме от композиції «Рози Донбас», і там сонет Шекспіра, причому назва «Донбас», українські народні пісні, тобто це такий мікс. Це і так, як це все от створилося все, і при цьому от це ж вийшла ця композиція до того моменту, як народилася саме до. До того моменту, як напали на Україну. Ну і саме от як це, чи було якесь там відчуття от цього пророчості? До того моменту, як утворились Duck Daughters. За 2 місяці до створення Duck Daughters. Власне, це було натхненням для того, щоб зробити Duck Daughters. Тому що тут вперше поєднались дівчата з музичними інструментами, і Дахабраха, і вже зараз Duck Daughters, і це все виглядало дарково, великі інструменти, малі форми. І це надихнуло створити Duck Daughters. Так от, це був 2012 рік, це був Гогольфест, ми були на заводі видобичі, величезний простір, ми створювали виставу разом з Дахобрахою, акторами Даха, і це ж нормально в нашій практиці, живі інструменти, живий спів, жива музика під час вистави. Ну і ми створили таку композицію, де
ішов гарно сонет Шекспіра, і в якийсь момент Марко Галиневич з гурту Даха Браха дуже влучно в синкопованих ритмах заримував слово, назву, пророчу назву «Донбас». І воно увійшло навіки в цю композицію. Тобто це було імпровізовані форми? Так, творчість. Це співтворчість наша. А згодом це, бачите, виявилось пророчим чимось. Так. Ну, це існує просто коло інформації. Є якийсь космос, на вашу думку, так? До якого підключений артист. І іноді він звідти бере якусь інформацію, він не знає ще, що з цим робити, як це. Просто але якщо уважний, то треба не пропускати. Не прогавити. Тобто ви от вірите в те, що є якийсь оцей от ефір? Як це вірите? Ви знаєте, ми з цим працюємо. Ви чули ігрова свідомість? Чули колись просто таку формулювання? Ні, Руслану. Це і є театр. Без цього артист пустий. Ну, якщо ми говоримо про мистецтво в такому випадку, яким ми займаємось, то це і є воно. Можна це назвати відкритим космосом, всесвітом або ще чимось. Або просто уважною людиною з відкритим серцем. Можна і так. Тобто це і є творчість, творіння, бо воно не виникає. Воно можна технологічно це робити за рахунок звуку, світлу, бах-бах-бах, і людина відчуває цю емоцію, розумієте, дуже сильно. А є от персона, то, що ми бачимо на сцені. Але чи вбачаєте ви метафізику в цьому? От я це питаю. Чи от вбачаєте якісь от все-таки це от поєднання всіх? Вбачаємо мету і фізику. Ага. Прекрасна відповідь. Так. Супер. Так, все зрозуміло. Дякую за відповідь. Про інших артистів. Не буду питати саме про от артистів, які зараз несеться так. Ні, запитаю просто про артистів, які, на вашу думку, наші українські артисти, які, на вашу думку, заслуговують зараз на увагу. Так, які вам подобаються? Ой, мені дуже подобається «Один в каної», останній альбом. От дуже подобається по всьому, наприклад. Я люблю «Курс валют». Ой, я навіть не знаю, хто це. Ой, чудово. Дніпро. Так, дивляться на мене так дуже чисто. Да, це... Що це? Ганну? Для мене це складне питання завжди. Завжди можна сказати «Дак Дотар». Ні, не так. Я забуваю просто цей... Назви забуваю. Всі. Як називається цей колектив, який я вже сказала, що я буду відповідати всім, що він мені подобається, але я забуваю, як він називається, чорт. Ну, Руся, ти знаєш, ми потім друзі, змонтуємо. Я змонтую як? Звідки? Ну, ми які потім... рокабілі такі трошки. А, Вайс Гайз чи ні, що? Гіпнотюнс. Гіпнотюнс. Фух. Ну, в творчій родині, як у нас є такий жарт «Сліпочка», з Антоном Сліпаком «Вагота вважати». Ой, це просто навіть вже... Це наш так само орієнтир, знаєте, музичний. Це така рідна людина, як Даха Браха, що так, ніби говорити не треба, але треба. Але треба, так. Даха Браха і «Вагота вважати». Обов'язково. Від мене просто, ну, це любов, це якби не скільки про творчість, скільки про горіння, палання і вогонь, це Стас Корольов. Угу. Шикарний музичний смак у учасників гурту «Дак Дотар». Думаєте, так? Так. До речі, щодо гурту «Гіпнотюнс», у саме вокаліста, у Гери, є ще проєкт «Містер Гіпно і Гіс Лоу-Фай». Він, звісно, можу так порекомендувати. Ням-ням, так, він харизмич. Харизмич. Талант. Мечта і харизма, так? Тут також є питання від колеги, чому перший хіт «Рози» не входив до перших двох альбомів, а з'явився лише у третьому. Так, витримали цю каву. Його відшліфовували, так? Розумієте, ну, треба був час. По-перше, ми зробили лайв. Так. І ця пісня вже була в гарній якості. Нам треба було інші зробити, яких не було. Так, а ця жила окремо своїм життям. А тепер вона дожила до вистави «Мейкап». Угу. З чого починається концерт після закінчення вистави?
Да, там є такий. І, ну, це не можна було вже, якщо ти пишеш альбом на мейкап, вистави мейкап, то ти пишеш рози, якими починається вистава після закінчення вистави. До речі, щодо цього альбому, як ви задоволені саме тим, як його сприйняли слухачі? Чи... А, слухачі, так. Хтось чув? Я задоволена, як його сприйняла як я. Як слухачі? Я впевнений, що дуже багато хто чув. Напишіть нам, будь ласка, свої коментарі, бо ми почитаємо, і нам буде це приємно. Давайте я послухаю і напишу. Давайте. Домовились. Так, на сторіночку вашу. Тим більше ми його зараз слухаємо, новий альбом. Так. А, от серед нього якраз от композиція, і оця от зараз буде лунати гордості, так? Ой. Гордості? А, гордості. Ну, це старий альбом це іншого гурту. Ага, так, бачите, ось цього. Так, ми зараз інший гурт будемо слухати. Який, до речі, бачив от лайв-виступ, це було чи в бібліотеці, чи де це? Так, так. Кінематика. Ні, кінематиці. Так. В бібліотеці це... курган був. В бібліотеці був курган, а то, але це знаєте, в одному проєкті це було. Так, це змова. Так. Це так. Змова від проєкту «Контрабас». Київ. Наші друзяки, наші агенти мощніші. Вот. Вони зробили разом з УКФ чудовий проєкт, на мою думку, на підтримку будівель, які знаходяться в... На межі зникнення. Трошки занепаді. Да, станів. На межі станів просто існування. А простір називався «Київ науч поп-фільм». Це там, де знімали Петрик П'яточкін. Чи всі чудові наші мультики? Улюблені, да, мультики. Отже, рекомендуємо так подивитися, послухати саме «Київ науч поп-фільм», і там це неймовірний перформанс. Проєкт «Змова». І під завершення нашої розмови з гуртом «Duck Daughters», з частиною гурту «Duck Daughters», хочу запитати на радіо про радіо. От саме квоти на українську музику в радіоефірі. Як ви відчуваєте? Чи вплинули ви вони саме на вашу популярність і от можливість більшої кількості людей почути «Duck Daughters» в Україні? Ми ж дуже давно в цьому рухові українізації знаходимось. Ну, скажімо так, разом ми почали дуже щільно це все, цю всю пропаганду отак різко з 2004 року на Майдані. Це була наша перша така свідомий похід. А далі це ми вже не полишали цієї справи, і ми йшли. Сказати, що на нашу популярність це вплинуло, я не знаю, не могла б. Але на з'явлення, на появу нових українських гуртів і більшої, і більшої кількості якісної україномовної музики це вплинуло, як на мене. Тому що це є поле можливостей. І воно законодавчо якби надане, і це прекрасно. Тому більше з'являється роботи над цим. І для має... російськомовних артистів так само просто з'являється більше роботи над самим собою. Над собою, так. І, до речі, багато з артистів, вони прислухалися так. Так, вони зможені були. І це класно. Це чудесно. Це чудово. Це ж неймовірно класно. До речі, чи відчули ви от зараз, після от вашої от такого бекграунду і великої все-таки роботи проробленої на музичній сфері, на театральній сфері, загалом в Україні, та й не тільки за межами, чи відчуваєте ви в якихось нових музикантах, артистах ваш вплив? От чи є таке, що от ви дивитеся і «А, так це вони в нас». Запозичено. Хіба що в оцьому рвінні... А, так це ж можна. В оцьому відчуваємо. Про це ми і говоримо. Часом люди, це треба декілька разів послухати, сходити на концерти, щоб співати наші пісні, бо воно складно все там побудовано. Але сама енергія, що можна як завгодно. І все, що хочеш. Але з відкритим серцем і холодною головою. Оце дарує можливість людям, якби, бо багато артистів зустрічали, які казали, ми вас слухали, які були тільки зараз-зараз, і ми вас слухали, і ви нас надихали. Або, можна було, звичайно, тоді і ми, такі були. А можна мені теж задати питання, так. Як до радіоведучого, так. Як до людини, яка звісно, працює безумовно. На радіо, що ви відчули з цими квотами? Я хочу сказати, що... Я як і про
контент, в нашому, так і про контекст. Дивіться, це радіо ТСФМ. Тут жодного русської попси тут не бувало отродясь. З віку, так? Ніколи. З віку, спокон віку цього не бувало. Тому, працюючи на цій радіостанції, я, ну, якби відчуваю завжди, що у нас завжди грає крута музика. Продовжуєте так, шлях, як так, ти кажеш. Так, і її грає саме от частина саме от української крутої музики, якої у нас повнісінько, у нас дуже багато її. І різна саме іншомовна музика, не російськомовна. Можливо, у нас от інколи от вашого друга Антона Сліпакова проскакують композиції, які от він записав саме російською мовою. Ну, вони такі круті, що от, ну, так, що... Ну, тепер можна весь новий альбом «Вогнепаль» наставити. І у нас він і грає. Чудово. Що саме чудово. Так, і тому от я нічого не відчув. Все класно. Так, в плані музики, ну, але це стосується саме конкретно нашої радіостанції. Інші радіостанції, які у нас присутні в просторі, я, дозвольте, не буду за них нічого, про них нічого говорити. Я хочу вам подякувати за те, що ви прийшли. Дякуємо. Так, дякую. Нас, запрошення, хлопці. Чудові. Приходьте на концерт сьогодні ввечері. Да, сьогодні о 7 вечора. У когось з колег вдасться прийти. Так, я вчора анонсував, сьогодні ще раз скажу, що сьогодні о 7 вечора Закарпатський драматичний театр імені братів Шерегів буде концерт колективу «Фрік» кабаре «Дак Дотерс». Дах. Ну, театр «Дах». Да. Так, а театр, ми його доньки. «Дах Дотерс», так. Але, ну, неважливо. Дякую. Дякуємо. Дуже приємно дуже бути тут з вами сьогодні. Навзаєм. Все, класного концерту вам і насолоджуйтеся часом. До зустрічі в ефірі. В Ужгороді. Дякуємо. Дякуємо.